Від початку це був просто будинок без вікон, без дверей, цегла, біла цегла, тонкі стіни. Ми з чоловіком, коли почали це робити, ми вирішили для того, щоб додати цій будівлі автентичності, тому що це все-таки не натуральна, ну, не справжня хата, а сучасний будинок. Ми всі стіни зробили глина-соломою внутрі, все воно вкрито. Це перша кімната, яку ми зробили. Заходиш в кімнату, образа. Саме перше, що ми зробили в цій кімнаті, це ми запросили пічника, і він зробив нам піч. Піч діюча, які можна випікати за раз 8 хлібин. І двохметрова лежанка, на якій може спати, ну, 3 людини. Тобто під час якогось піч натопили, застелили, і можна там спати. Ліжко, воно приїхало з Київської області, син подарував мені на день народження в розобраному стані. Ми його реставрували, обробляли від паразитів, і тепер ось воно займає своє місце. Виходить, що якісь експонати потрапляють з Миколаївської області, якісь з інших областей. Там, де ми мандруємо, там, де ми їдемо в гості, щось бачимо, щось купляємо. Я випадково потрапила з друзями в Яремчу. І побачила, як вони це все своє показують для туристів, для дітей, для інших різних людей. І я подумала, у нас в Миколаїві взагалі такого нема. Експонати ми збирали з 16-го року. Щось дарували, щось знаходили друзі, щось приносили друзі від своїх бабусь, щось купували через інтернет. Просто знаходили на яких сайтах і висилали нові почти. Це такий регіон межа Миколаївської і Херсонської області. Таких організованих екскурсій поки немає, тому що це небезпечно. Я запрошую друзів. Друзів за рахунок того, що волонтери, і ми вже обросли такими друзями, ну, в Миколаєві і за межами області, то просто це таке сарафанне радіо, Фейсбук, Інстаграм. І люди просто приїжджають уже побачити це. І для молока, і для олії, і для вина, і для випікання пасок. Ось я покажу. Ось, бачите. Це для пасок? Це для пасок. До речі, це з Херсонської області приїхав. Ось, з Херсонської, з Харківської. Тут зібрані намиста, які в свій період і в якомусь із регіонів були популярні. Баламути. Це одні з самих, ну, найдорожчих намист, які були. І зараз покажу коралі. Коралі. Вважалося, що таке намиста могло коштувати, як корова. Ми збудували альтанку, щоб зустрічати гостей тут. Що тут у нас? Ми тут маємо старовинні жорна, як центральна експозиція. Тому приїхали вони з Черкаської області, нової пошти до нас. Тому що в Миколаївській області ми не знайшли, не були збережені. Ну, це все для прийому гостей тут.
Ми оголосили про те, що донат буде вигляді 50 гривень на ЗСУ. Тобто це не заробіток, а це ви отримуєте екскурсію, міні-екскурсію. Хлопці отримують, наприклад, саперні лопатки.